17:00 – перші підсумки дня, далі на ЮА Суми. У Сумах загорівся автобус. Відео відзняли очевидці події. Сталося це вдень на вулиці Горького. Про те, як усе відбувалось, нам розповів водій. Як усе було? Ну, коротке замикання. Не могли масти. Ну, наші вони тусіді випустили. Ну, наші задиміло і пішло. Я не поняв, як воно вийшло. Я спочатку побачила дим у вікно. А потім вийшла, побачила, що горить кабіна автобуса. Ну, потім вже приїхала пожарка, стала тушити. Ніхто не хотів. Спочатку все задимілось, ніхто не хотів підійти, допомогти. Жінка почала кричати на всю вулицю: «Пожежа, зробіть щонебудь, чому ви всі стоїте? Водії сигналізували, пропустіть. Чому ви затримуєте? Чого ви там задержуєте?» Автобус приватний, не рейсовий, сказав речник управління служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. В салоні машини людей не було. Через 3 хвилини рятувальники прибули на місце події. В цей момент вогонь поширився автобусом, а тому існувала загроза вибуху 7 газових балонів з метаном. Завдяки злажній роботі рятувальників у 12:37 пожежу вдалося локалізувати, в 12:57 ліквідувати та запобігти вибуху газового обладнання. Всього на місці події працювало 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. 14-річний Богдан Горлач помер сьогодні у київській лікарні. Хлопець був у реанімації після аварії біля села Шаповалівка, де одразу загинули 4 людини, серед яких були і його батьки. Цю інформацію підтвердила двоюрідна сестра хлопця Тетяна Прудникова. Спочатку хлопець знаходився у Конотопській міській лікарні у важкому стані. За 4 дні після аварії його перевезли до Києва у відділення реанімації та інтенсивної терапії. Сьогодні до суду прокуратура направила обвинувальний акт стосовно Катерини Обідець, вчительки, яка організувала для дітей поїздку за кордон, під час якої загинув 12-річний школяр із Сум. Її дії кваліфіковані прокуратурою як неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, що спричинило смерть неповнолітнього. У ході слідства встановлено, що організатор допустила низку порушень. Зокрема, вона, щоб уникнути погодження виїзду групи, замість передбаченого для такої поїздки комфортабельного автобуса з 2 водіями, розмістила дітей у 4 легкових автомобілі, водії яких навіть не мали ліцензій на міжнародні перевезення пасажирів. Більш того, поїздку на відстань понад 2000 кілометрів здійснював кожен водій без зміни. Перевезення дітей відбувалося у нічний час без необхідної кількості супроводжуючих осіб. Вважаємо, що саме такі допущені прорахунки стали причиною трагічних наслідків. Як повідомила Наталя Науменко, вчора Катерина Обідець підписала обвинувальний акт. Адвокат Сергій Ключник від коментарів відмовився. Якщо провину вчительки буде доведено, їй загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з можливим позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Нагадаю, у травні минулого року Катерина Обідець організувала поїздку дітей з Сумщини до Польщі. На зворотному шляху сталася аварія, в якій загинув 12-річний хлопчик, а 2 дітей отримали інвалідність. Сумський міськвиконком не затвердив початок проведення конкурсу з визначення управителів багатоквартирних будинків. На заваді стали розбіжності між позицією мерії та представниками житлових організацій, які могли взяти участь у конкурсі. Із майже 1400 сумських багатоповерхівок понад 300 будинків управителів визначили самостійно, відтак конкурсна документація змінилась. Замість 8 лотів залишили 7. Наступного разу це питання виконком розгляне 21 травня. Як сьогодні все відбувалось, коментарі дивіться о 19:00. Танцювальною акцією відзначили День вишиванки вихованці Сумського НВК номер 16. Як це відбувалось, бачила Діана Крахматова. Сьогодні учні навчально-виховного комплексу номер 16 зібрались на шкільному подвір'ї. Діти вишукались у формі українського гербу тризубу, танцювали разом, так відзначили День вишиванки. Я люблю День вишиванки, тому що ми всі святково вдягнені.
Мою вишиванку вишивала моя прабабушка. Її ще носила моя мама та бабушка. Є фіалки і ромашки, чомусь вони розові. Я не знаю, чому, але бабушка так рішила вишити. Мені шила моя матуся. Одягаю на свій день народження, одягаю на день сім'ї, одягаю на день вишиванки. За словами організаторки акції Оксани Яковенко, такий захід в школі влаштували вперше. Ідею сприйняли з великим заохоченням, тому що на сьогоднішній день національно-патріотичне виховання повинно бути на першому плані. Захід тривав кілька хвилин. За словами організаторів, участь у ньому взяли близько 150 учнів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Сьогодні учні цього ж закладу влаштували іншу акцію, малювали малюнки та писали листи на підтримку полонених у Керченській протоці українських моряків. До дійства долучились понад 30 учнів від перших до восьмих класів. Я йому побажала удачі, кріпкого здоров'я, терпіння, щоб він не здавався ніколи. Я роблю корабліки для військових моряків. Я роблю кораблик, а потім малюю узори. Єднаємося, братці України, під прапором синьо-жовтих кольорів. Заради нелегкої нам години незваних полонених моряків. Вони повинні знати, що ми їх тут чекаємо, ми їх не забули і ждемо на їхнє найскоріше повернення додому. Діти роблять малюнки, роблять кораблики, які потім ми спустимо по річці Псел в підтримку наших моряків. Сьогодні у Сумах молодь знайомили з особливостями європейського ринку праці. Що саме пропонували сумчанам, бачила Тетяна Юхта. Інформаційний центр Європейського Союзу. Це такі роботизовані конструктори, які можна збирати із фанерки екологічно чистих матеріалів. І також вони складаються з електроніки, там, моторів, датчиків. І, тобто це такий електронний конструктор, при збиранні якому можна оволодіти там знаннями з електроніки, з програмування, з конструювання. Це на сьогоднішній день актуально, тому що це для дітей підвищення їхніх навичок в програмуванні, в електроніці. І зараз діти вже здобувають ці знання не в університеті, а ще в школах. Учасники Дня кар'єри – випускники шкіл та вищих навчальних закладів. Поки в школі, але в майбутньому я би хотів вступити до Європейського університету і отримати європейську освіту. Цікаво дізнатися німецькі нові слова. Тут є мовні курси від представників країн Європи. Цей чоловік з міжнародної організації навчання та стажування за обміном в університетах ЄС пропонує для сумчан мовні курси. Я пропоную три мовні курси. Курс англійської, курс німецької та болгарської. Це добра можливість для студентів, які вивчають щось нове. Цікавить все, я збираю інформацію, бо хочу бути усвідомлена щодо цього всього. Мене цікавить, звичайно, навчання в європейських странах. Ще до кінця я не зрозуміла сама, чого я хочу, тому я ще обираю. Пані Каріна представляє міжнародну IT-компанію з філією в Сумах. Ми пропонуємо безкоштовне навчання. Так, студенти проходять, отримують необхідні знання, і за результатами курсів ми пропонуємо співпрацю, працевлаштування. Ми орієнтовані на технічні спеціальності, так, але в принципі в нас є процент людей без технічної освіти, які успішно пройшли курси і зараз успішно працюють у нас. Є популярними або IT-сфери, або сфери, пов'язані з міжнародними відносинами, тому що це теж можливість, скажімо, отримати більш високооплачувану професію. Але я хочу сказати, що сьогодні ринок дуже швидко змінюється. І якщо студент поступає на перший курс, то не факт, що через 4 роки нічого не зміниться. Тому тут важливо знайти таку комбінацію, як то кажуть, hard skills, коли ти щось конкретно вмієш, і soft skills, коли ти вмієш перенавчатися, вміти гнучко вибрати свою сферу кожен раз. Тому що на сьогодні навчатися доведеться все життя і змінювати професію теж доведеться часто в житті.
Цього року День кар'єри відбувається втретє. Представити свої вакансії для учнів та студентів приїхали майже 20 роботодавців. Загалом програма заходу включає, окрім ярмарку вакансій, ще 4 тематичних тренінги. Тетяна Юхта, Олександр Новожон. Новини на ЮА Суми. Команди Сумщини готуються до матчів 1/4 фіналу розіграшу Кубка Сумської області. Турнір стартував минулої суботи матчами попереднього етапу. Хто гратиме цієї суботи, 18 травня, на полях області, знає мій колега Олександр Качанов. Це Кубок Сумської області з футболу. У 2018 році його здобув футбольний клуб «ЛС Груп» з Сумського району. Цієї суботи на полі футбольного центру «Барса» у чвертьфіналі нового розіграшу «ЛС Груп» зустрінеться з футбольним клубом «Ромни». Матч розпочнеться о 17:00. Паралельно сумському матчу розпочнеться чвертьфінальний поєдинок у Краснопіллі. На полі стадіону «Колос» зустрінуться «Явір» та футбольний клуб «Тростянець-2». Ще два матчі розпочнуться годиною раніше. О 16:00 на штучному полі стадіону «Локомотив» у Конотопі зустрінуться «Кристал» з Конотопського району та футбольний клуб «Кролевець». А на стадіоні імені Володимира Куца у Тростянці перша команда місцевих містян прийматиме «Велетня» з Глухова. Фінал Кубку запланований на День незалежності України. Його прийматиме стадіон «Ювілейний» у Сумах. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на ЮА Суми. 18 травня у Ромнах відбудеться ще один матч. Чемпіони вищої та першої ліг чемпіонату Сумщини з футболу сезону 2018 року розіграють Кубок Геннадія Свірського. На полі стадіону імені Окіпного зустрінуться Липово-Долинський «Альянс» та Северинівський «Колос». Матч заплановано на 17 годину. Нагадаю, Геннадій Свірський, президент Роменського футбольного клубу «Агробізнес ТСК», пішов в життя 9 квітня 2018 року. Створена ним футбольна команда 4 рази поспіль ставала чемпіоном Сумщини з футболу. У Сумах завершилась обласна спартакіада серед депутатів місцевих рад. Сьогодні учасники змагались у шашках та волейболі. Змагання шашок серед жінок виграла роменчанка Віра Данилко, серед чоловіків – Григорій Романенко з Ямпільського району. Команда Ябільщини посіла перше місце у змаганнях з волейболу. Змагання стартували вчора, їх приймав легкоатлетичний манеж. Тут відбули змагання з футзалу, настільного тенісу та шахів. За підсумками двох днів змагань, перше загальнокомандне місце посіла команда Ямпільського району, Великописарівський район – другий, Сумський – третій. На цьому поки все. Більше розкажемо о 19:00. Залишайтеся з ЮА Суми.